Доброго дня, шановна громада. Сьогодні знову ми продовжуємо збір коштів для наших Збройних сил України. Ми перепрошуємо, може кому будуть якісь незручності, але ми вважаємо так, що треба використати любу нагоду зібрати. Хлопцям дуже потрібні і речі, медикаменти, і харчування, і зброя, і вся амуніція, все потрібно. З миру по нитці, а нашим воїнам тепло і захист вони нам дають. Так що ви нам, може, вибачте, кому незручно буде, але буде набагато незручно нам, як той ворог прийде сюди, де ми сьогодні знаходимося. Хай цього не станеться. Тому давайте всі разом, хто як може, так підтримуємо наших захисників. Я знаю, що всі вже дуже стомилися, проте хлопці, які там сидять в холоді, не сплять ночами, які переживають неймовірні обстріли та незручності, м'яко кажучи. Вони не втомились, тому що якщо вони стомляться, от тоді буде дуже-дуже печально. Дякуємо вам за вашу небайдужість і за те, що ви допомагаєте, донатите і цим наближаєте нашу перемогу. А вона обов'язково буде завдяки таким небайдужим людям, як ви. Якщо ми врятуємо хоча б одне життя нашого героя, тому що вони не мають навіть таких грошей, немає такої ціни, якою ми можемо їм віддячити за те, що вони роблять. Тому дякуємо вам, кожному з вас, за ваші донати і за те, що ви разом допомагаєте нашим хлопцям дійти до найочікуванішого дня, Дня перемоги. Дякую вам. Дякуємо, люди! Да. Сьогодні ми назбирали 19 515 гривень, але щойно нам задонатили ще 500 гривень, Галина Тарасюк. І у нас є 20 015 гривень, які ми сьогодні передамо нашому волонтеру Зої Фльорко на потреби ЗСУ. Дуже дякуємо всім. Нам ще донатять. Уже 20 100 гривень, 15 гривень. Голову двадцяточку закруглили. О, оператор, його дуже рідко видно, але він є, він існує.